Дивіться, у фактах в Україні зберігається позитивна динаміка тих, хто помер та вилікувався. От кількість інфікованих постійно росте на зараз. 3764 випадки. Кількість заражених COVID-19 у світі знову почала зростати. У Сполучених Штатах зафіксовано антирекорд. За добу померло 2600 людей. Вже сьогодні-завтра відбудеться обмін полоненими з терористами ОРДЛО. Списки уточнюють, але мова наразі не про сотні, а десятки людей. Не час бути скупим. Українські магазини одягу активно розвиваються онлайн-продажі. Головне тут швидкість. Не покупець, а до покупця їдуть з товаром на таксі. Моє вітання на ICTV «Час новин». Головні ранкові факти четверга. Початкова динаміка поширення коронавірусу в Україні схожа на динаміку Іспанії. Про це повідомляють у Вітчизняному міністерстві охорони здоров'я. Напередодні у нас зафіксували найбільшу кількість захворювань за добу – 392. За останніми офіційними даними, в Україні хворіють 3764 людини, 108 померло, одужало 143. Найбільше у Києві – понад 6 сотень інфікованих. У Харківській області від коронавірусу померла 71-річна жінка, яка продавала свічки у церкві Високопільській. Тож, за рішенням обладміністрації, увесь населений пункт закрили. Також ізолювали село Ліві Солонці на Херсонщині. Там виявили 7 нових випадків коронавірусу. Буковина впевнено тримає друге місце за кількістю захворілих. 73 нові випадки. У лікарнях не вистачає місць. Шпиталь розгорнули в одній з гімназій. Серед інфікованих 4 священнослужителів. Один з них не просто відмовляється лікуватися, а збирається проводити богослужіння. Відтак очільники областей закликають українців дотримуватися правил карантину, особливо під час великодніх свят. Постами у Фейсбуці з неперевірними фактами, що сіють паніку, коронавірус не подолати. Громадян закликаю зберігати спокій та дотримуватись правил карантину. Від сьогодні з 13-ї години усім, хто в'їжджатиме до Києва, вимірюватимуть температуру, перевірятимуть автобуси та мікроавтобуси, вантажні та вантажопасажирські автомобілі, легкові автівки, які перевозять більше 3 осіб, включно з водієм. Якщо у людини температура вище 37,5 градусів та є ознаки гострого респіраторного захворювання, людину тестуватимуть на наявність коронавірусної хвороби та відправлятимуть у самоізоляцію. У разі, якщо температура тіла перевищує 38 градусів, то якщо людина має симптоми ГРВІ, викликатимуть бригаду швидкої медичної допомоги для госпіталізації хворого. Столична влада оприлюднила перелік адрес, за якими будуть розміщені 9 контрольно-пропускних пунктів. Треба також враховувати, що дороги звузять і охочим потрапити до Києва доведеться чекати у чергах. Кількість заражених на COVID-19 у світі знову почала зростати. Наразі недугу виявили у понад 2 мільйонів людей. Померли майже 137 тисяч, вилікувалися 510 тисяч. Найбільше хворих у Сполучених Штатах. В країні продовжено карантинні заходи, а Дональд Трамп, між тим, назве умови для відновлення економіки. А от ситуація в Європі вселяє обмежений оптимізм. Оксана Лотоцька далі. Сполучені Штати наближаються до піку епідемії. За останню добу там новий антирекорд. Заразилися 2600 людей. Водночас в епіцентрі пандемії Нью-Йорку кількість госпіталізацій зменшується другий день поспіль. Місцева влада поки не послаблює карантин. У Вашингтоні режим домашньої ізоляції продовжили до 15 травня. А влада Лос-Анджелеса взагалі заборонила масові заходи аж до наступного року. Президент Дональд Трамп вважає, що пік зростання захворюваності країна вже пройшла. Сьогодні він оголосив умови відновлення економіки. В країні вже почалися протести з вимогою зняти обмеження для бізнесу. Напередодні така акція відбулася у Мічигані. Розумію, люди розлючені, це природньо за нинішніх умов. Я підтримую ваше право на свободу висловлювання та поважаю вашу думку. Прошу тільки, не наражайте себе та інших на ризик тим, що збираєтесь разом. В Європі ситуація вселяє обережний оптимізм, і країни послаблюють карантинні обмеження. Напередодні уряд Литви ухвалив рішення про пом'якшення для бізнесу. Відновлять роботу невеликі магазини, ремонтні майстерні та постачальники інших побутових послуг. Тільки ті, які мають окремий вхід з вулиці та мають можливість регулювати потік клієнтів. Великі торговельні центри поки залишаться зачиненими. Зовсім знімати карантин поки зарано, одностайно вважають лідери західних країн. Німеччина заборонила масові заходи аж до кінця літа, а карантин продовжила до 3 травня.
З 4 травня поступово, крок за кроком, послаблюватимемо обмеження. Почнемо з відкриття шкіл, але учні зможуть збиратися лише маленькими групами. Будуть розроблені плани щодо шкільних автобусів, обідніх перерв. Це буде потужний логістичний захід, який потребує чималої підготовки. Та все це необхідно, оскільки нам доводиться жити в умовах пандемії. Нагадаю, країни Євросоюзу розробили спільну стратегію виходу з карантину і визначили три основні умови, за яких це стане можливим для кожної країни. Йдеться про суттєве сповільнення поширення інфекції протягом тривалого часу, здатність системи охорони здоров'я країни впоратися з навантаженням, якщо кількість заражень знову почне зростати, а також про можливість ретельного моніторингу ситуації, зокрема широкомасштабного тестування громадян. Оксана Лотоцька, факти ICTV. Не лише тестувати, а й рятувати людей. Вже півтора місяця 20 українських медиків допомагають італійським лікарям долати епідемію коронавірусу в країні. І при цьому набувають неабиякого досвіду, який з часом використовуватимуть і в Україні. Один з них – медбрат 17-ї київської лікарні Гліб Бітюков. Він ділиться у соцмережах усім, що з ним відбувається. Каже, рівень медицини навіть у маленькій італійській лікарні просто вражає. Репортаж Володимира Михайлова. 4 квітня. В літак сідають 20 українських медиків, які вирушають в епіцентр коронавіруса в Європі – Італію. Один з них – медбрат 17-ї київської лікарні Гліб Бітюков – тепер веде прямі ефіри з лікарні італійського міста Пезаро. Після того, як прокидаєшся, йдеш в лікарню, працюєш, чергуєш і повертаєшся назад, спиш, і потім по колу, як день сурка, все повторюється знову, знову і знову. Цей пост Гліба про проблеми української та переваги італійської медицини став найпопулярнішим в українських медіа. Сьогодні я вперше піймав себе на думці, що страшно. Не за себе. Дивлячись на обладнання, яке є в цій достатньо невеликій лікарні, мені страшно. За те, як ми зможемо впоратися вдома із значним збільшенням пацієнтів, лікуючи їх термометром, крапельницею та червоним ковпачком. Але тут медикам страшно буває і за себе. Коли ти приходиш в готель, повертаєшся, тобі хочеться чихнути, і ти думаєш, так, я чихнув просто тому, що я чихнув, чи я чихнув тому, що це щось більше. Хлопець постив відео підготовки українських лікарень до зустрічі з коронавірусом ще до того, як полетів в Італію. Це залежить від наявності кисню в лікарні. Фактично ці точки доступу зараз не працюють, і для того, щоб їх зробити робочими, доведеться прокопати ще окрему траншею і завести сюди додаткову трубу з киснем. Тепер виставляє фотографії сучасного медичного обладнання в лікарнях італійських провінцій. Кожен медичний працівник, приходячи на роботу, вставляє сюди карточку, і таким чином відбувається облік робочого часу. Втім, Гліб переконаний, знання українських медиків нічим не поступаються італійським. Хоча молодший медперсонал тут освіченіший. Медсестер Гліб називає молодшими лікарями, які навіть можуть призначати лікування. На санітарів треба вчитися 2 роки. Зате їхня мінімальна зарплата вражає. Стартує від десь 1400 євро на місяць. Плюс до цього йдуть надбавки за вихідні, за святкові дні. Зараз вони отримують надбавки за те, що вони працюють з коронавірусними хворими. Попри те, що Гліб через кількість пацієнтів може цілу зміну залишатися голодним і весь день не виходити з лікарні, 12 годин перебуваючи у захисному одязі, медик переконаний, цей досвід допоможе врятувати чимало життів в Україні. Ми не зможемо не допускати помилок. Ми зможемо зменшити їх кількість, зможемо зменшити втрати від цих помилок, якщо будемо чути один одного. Володимир Михайлов, факти ICTV. У Львові на території 5-ї лікарні прогримів вибух. Сталося це напередодні ввечері. Перелякані сусіди викликали поліцію. На місці події правоохоронці знайшли понівечене тіло чоловік. З'ясувалося, це 43-річний львів'янин, який мешкав неподалік. Від вибуху більше ніхто не постраждав. За попередніми даними, чоловік загинув через вибух ручної гранати. Відкрито кримінальне провадження. Попередньо розглядаємо зараз дві версії. Це є як спроба самогубства, і не виключаємо версії, що є необережне поводження з вибуховими речовинами. В зоні проведення операції об'єднаних сил за останню добу не зафіксували нових випадків захворювання на COVID-19. Сьогодні ще не було і ворожих обстрілів. І останню інформацію на цей ранок нам повідомить Тетяна Наконечна. Петре, доброго ранку. Відчутно поменшало на фронті ворожих атак. Усього 3 їх нарахували у штабі ООС за попередню добу, а ця ніч взагалі минула без обстрілів.
Окрім того, у окупантів останнім часом притихли міномети великокаліберні. Раніше майже щодня із важкого гатили. Це взагалі заборонена зброя, але найманців це ніколи не зупиняло. Наші захисники всі живі-здорові, втрат немає, на щастя. А ось у ворога двоє поранених. Це армійці відкривали вогонь у відповідь. Постійно ведуть обстріли, провокації з настанням сутінок, одиночні постріли, можуть увага закинути, тобто виманюють, а паралельно з цим працює їхній снайпер. Напередодні ми побували в оборонців Зайцевого. Це селище біля Горлівки, навпіл розділене лінією фронту. Одну частину контролює українське військо, іншу – російські найманці. До війни люди ховалися тут від міської метушні, а після 14-го року навпаки вже звідси почали тікати від снарядів. Спорожніли цілі вулиці, пусткою стоять городи, які перетворилися на мінні поля. Небезпечні знахідки трапляються регулярно. Приміром, ось ПОМ-2 – протипіхотна осколкова міна натяжної дії. СРП кидають міни ПОМ-2. Перекручують їх. Стабільно, раза два в місяць. Такі новини маю на цю мить. Петре. З нами була Тетяна Наконечна. Дякую. Знайти і покарати винних закликають владу українців, яких сколихнула вогняна трагедія, що охопила Україну. Протягом двох тижнів Україна була наче у пеклі, не менш жахливому, ніж три місяці тому в Австралії. Фотографії та відео вражали своєю апокаліптичністю. Численні осередки займання випалили сотні гектарів лісів, десятки сіл, знищено тисячі тварин. Масштабним підпалам наразі приписують кремлівський слід, але через необережність самих людей часто виникають великі пожежі. Найбільше цими днями палала Чорнобильська зона. Люди боялись, що вогонь дійде до складів ядерних відходів і тоді не минути ще більшої катастрофи. Але професійність рятувальників, дощ, а то й Боже проведіння врятували країну. Як зараз там ситуація, розповість Владислав Круглов. 20 гектарів лісу у вогні майже два тижні. Саме такий вигляд мали ліси українського Полісся. Горіла Чорнобильська зона. Це наймасштабніша пожежа в зоні відчуження. Можливо, з нею там конкурує пожежа 92-го року, але з того часу, як почали займатися зоною відчуження її лісами, то це, мабуть, одна з наймасштабніших пожеж. Зайнялося у декількох місцях одразу ще 4 квітня. Загасити вогонь напередодні допоміг дощ. Наразі ліс не горить, утім тління триває. І з ним ще найближчі дні доведеться боротися вручну, метр за метром. От якщо тут щось тліє, ми його оприскуємо. Воно водою поливає, але води багато не витрачає. Його вистачає надовго. Гасили вогонь поблизу ЧАЕС півтисячі рятувальників з усієї країни та 200 лісників. Пожежна авіація здійснила 227 вильотів. Було використано 500 тонн води. Дефіцитні респіратори, вогнестійкі рукавиці та воду привозили волонтери. Не підпустити вогонь до Чорнобильської АЕС, ядерного сховища, туристичних об'єктів міст Прип'ять, Чорнобиль та військового містечка Чорнобиль-2 пожежникам все ж вдалося. Втім, полум'ям забрало близько 15 сіл, евакуйованих ще навесні 86-го. Та дві радянських бази відпочинку, що входили до переліку туристичних маршрутів. А це наслідки пожежі на Житомирщині. Село Борятин наче з фільму жахів. Тут за кілька годин 27 будівель перетворились на згарище. Дуже було страшно. В секунді. Дивлюся, вже з-під криші дим валить. І вікна горять, стекло лопає, падає, плавиться. Вже з вікон вогонь летить і все. Жителі села кажуть, ніколи такого вогню не бачили. Зайнялося неочікувано. Полум'я не зупиняла навіть асфальтована дорога. І все це через випалювання сухої трави. На щастя, протягом дня рятувальникам з усієї області все ж вдалося приборкати вогонь. Палієм виявився місцевий житель. Його затримали. Приборкати стихію швидко вдається не завжди. На півдні країни вогонь вирує третій місяць. Майже щодня горять плавні у дельті Дніпра на території Національного природного парку Нижньодніпровський. Чорні стовпи диму накривають Херсон. Зловмисники підпалюють сухий очерет, аби очистити берег та дістатися до нерестовищ риби. На заході під Хмельницьким за останні два тижні, за попередніми підрахунками, вигоріло близько 100 гектарів лісу. Пожежа забрала життя сотень тварин. Саме прикре те, що своїми бездумними діями палії не задумуються про те, що вони вбивають сотні або тисячі життів. Обгорілі тіла зайців, які ще живі, які хочуть жити,
обгорілі птахи, які до останнього сидять на своїх гніздах для того, щоб врятувати своє потомство. Цими діями гине все живе, яке тільки може бути в цій екосистемі. Як горить Україна, видно навіть з космосу. Рятувальники протягом останніх тижнів цілодобово і без вихідного борються з вогнем у кожному куточку України. Сотні людей рятують тисячі гектарів лісу. Усі намагаються скоріше побороти наслідки підпалів по всій країні. Утім, 180 мільйонів квадратних метрів лісових насаджень та понад 3 тисячі тварин вже не повернути. За даними Державної служби надзвичайних ситуацій, за 4 місяці 2020 року пожежі знищили насаджень як за весь 2018 рік. А Україна продовжує горіти. Владислав Круглов, Валерій Ніканоров, Людмила Цимбалюк, Владислав Костюков. Факти ICTV. Велике державне будівництво в Україні триває попри карантин та боротьбу з поширенням COVID-19. Цього року Прикарпаття на відновлення транспортної інфраструктури отримає 870 мільйонів гривень. Тут же зводять міст через Дністер. Це Довгобуд, якому чверть століття. Планують добудувати ще одну стратегічну переправу та капітально відремонтувати 68 кілометрів доріг. Цей міст єднає два райони і є важливою частиною державної траси. Переправа зведена ще у 60-му році минулого століття. Старий бетон кришиться, поручні повідпадали, від кожної машини міст просто дрижить. У аварійному стані вже понад 10 років. Треба зупинятися, коли машина проїде наступну, щоб міст не провалився. Тут взагалі не можна їхати, я думаю, бо він дуже аварійний. Давно вже його ремонтували. А міст має вже 10 років більше, ніж я. Десь до 70 років. Будівництво нового мосту розпочали 25 років тому. Кілька разів роботи призупиняли через брак грошей. Торік Довгобуд вкотре реанімували завдяки державній програмі «Велике будівництво». Загальна вартість складає 86,5 мільйонів. Ці кошти є, так що ще в цьому році 44 мільйони уряд виділив. «Укравтодор» спрямував на будівництво цього моста. Довжина мосту понад 200 метрів. Переправа має витримати не лише транспортне навантаження. Саме в цьому місці під час повеней Дністер розливається наповну. Тому попередній проект переробили та осучаснили. Ті навантаження, які були розраховані на 94-й рік, вони вже не відповідали тим навантаженням, які вимагаються на сьогоднішній день. Тому були під час коригування проекту кошторисної документації була заміна балок. З державного бюджету виділили 45 мільйонів гривень. Міст уже бетонують. Роботи планують завершити цього року. З місцевих коштів ми цього року запланували біля 40 мостів і мост переходів своїми силами. Ну, на такі об'єкти без допомоги держави не обійтися. В Івано-Франківській області це найбільше мостове господарство взагалі в Україні. Цьогоріч на відновлення транспортної інфраструктури Прикарпаття отримає 870 мільйонів гривень. Планують добудувати ще один стратегічний міст та капітально відремонтувати 68 кілометрів доріг. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, факти ICTV. Австрійський фермер замкнув 15 сезонних працівників з України на примусовий карантин. Боявся, що вони заражені коронавірусом. Інцидент вже підтвердили наші дипломати. В МЗС кажуть, що українці, яких заблокували у місцях їхнього проживання, по допомогу не зверталися. 12 із них були не проти ізоляції, троє написали скаргу. Справою про незаконне позбавлення волі займатиметься австрійська прокуратура. Історія трапилася в окрузі Лінцланд на підприємстві з переробки овочів. Це не перший подібний випадок. Раніше інспекція Служби захисту прав робітників розбиралася із заявою про те, що власне господарство примушує заробітчан працювати по 72 години на тиждень. Від викопного палива до зелених технологій. Навіть в умовах кризи та падіння цін на нафту українці поступово переходять на електрокари. Нині їх в Україні нараховують близько 20 тисяч штук. Але це далеко не межа. Провідні країни світу вже остаточно орієнтуються на електрокари і розвивають під них інфраструктуру, зокрема, зарядні комплекси. Сучасних електрозарядок недовзі має побільшати і в Україні, адже до їх розвитку долучається вітчизняний «Нафтогаз». Напередодні компанія встановила свої перші дві зарядні станції у Києві, а в подальших планах охопити всю Україну. В разі успішності цього проєкту ми будемо готові інвестувати в інфраструктуру електрозаправних станцій по всій Україні для того, щоб зробити подорожі громадян більш комфортними і безпечними, і екологічними, перш за все. Кіно у час карантину і головні спортивні факти після огляду українських видань. Не перемикайтесь.
Як повідомляє Мінцифри, нині понад 14 тисяч українців тестують електронні паспорти, а зовсім скоро вони будуть доступні кожному в мобільному додатку «Дія». Якщо з собою немає ID-карти, то оцифрований закордонний біометричний паспорт також підтверджує вашу особу. Він надає такі ж права, як і паперовий, що діє всередині країни. Які ще можливості відкриває для українців мобільний додаток «Дія», читайте на сайті газети «Факти». Коли закінчиться карантин? Всі ми чекаємо відповіді на це питання. В одних гине бізнес, інші сумують за рідними, а хтось просто страждає у чотирьох стінах. Через крихітний вірус наше життя вже змінилося і буде мінятися далі. Досвідчений соціолог, заступник директора Інституту соціології НАН України Євген Головаха вважає, що й позитиву від даної ситуації буде немало. І своїми думками ділиться на сайті «Комсомольської правди в Україні». Оксана Ткачова, «Факти», ICTV. Більш вразливі перед коронавірусом ті, хто вживає алкоголь, заявило Всесвітній організації охорони здоров'я. Адже алкоголь знижує імунну систему людини. Спиртне також може загострити проблеми психічного здоров'я, призвести до збільшення випадків насильства. Особливо це стосується країн, де запроваджують карантин. Загалом, за даними ВООЗ, щороку від вживання алкоголю помирають близько 3 мільйонів людей. Жодної краплини алкоголю, а думками лише про добре та вічне. Сьогодні у християн Східного обряду «Чистий четвер». Згідно з біблійними переказами, саме цього дня відбулася таємна вечеря. Зазвичай цього дня прибирають в оселях. За повір'ям, це допоможе позбавити житло від всіх негативних емоцій. Бажано також скупатися і вже після цього починати пекти паски і прикрашати писанки. Священники закликають сьогодні стримувати гнів і уникати сварок, адже «Чистий четвер» є символом очищення як фізичного, так і духовного.